Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати котлети з куриного м'яса на пар. І будуть у нас гарні сьогодні готуватися котлети. 1 кілограм порубленого ножа гарно куриного м'яса. Одна цибулина, у мене така сиренева, можна любу. Одна морквина натерта, а цибулина нарізана кубиками. Манки, пів столової ложки, одне яйце. Перчику до смаку, солі до смаку, перемішати гарно, можна спеції давати і інші, любі трави інші. Італійські трави. Зараз будемо робити котлетки. Беремо такі невеличкі, нормальні котлети. Обмочуємо муку. Я дуже люблю муці. Можна і без муки, але я хочу муці. Кладу. Знову беру другий. Формую. Кладу на відстані, кладу. Формую такі котлетки. І кладу. Знову. Знову кладу трошечки глину, щоб нам ще один ліз. Сюди формую ще один. Кладу сюди. Формую ще один. Сюди. Так як в пароварці, але без пароварки. Наліти в пательню трошки води. Покладемо котлети на відстані. Трошки, щоб ще один вліз нам. На відстані ложимо. Закриваємо кришку. І так смажуться на пару. Котлети в пательні готуються вже 15 хвилин. Дивіться, які вони в нас гарні. Держуться кубки, ми їх перевертаємо. Такі у нас кубки. Підливаємо ще трошки води і лишаємо, щоб ще трошки протушилися. Робимо
що було. Пара, де виходила. Кришку не закриваємо, щоб була зовсім закрита. І лишаємо так, щоб ще тушилися. Пательні. Отак вода вибралася. Я забираю. Дивіться, вони і під низом гарні, і зверху. Забираю кутлети. Отакі в нас вийшли котлетки. Такі, а такі смажені. Дивіться, моркочку видно, які сочні, дивіться. Дивіться, які в нас вони гарні. А зараз будемо пробувати, які на смак. Дуже смачні. Всередині смачні і сочні, не сухі, сочні. А мені так подобається такі. Дуже смачні. Я вам кажу, що ці котлети лучше, як ті, що жарені. Сочні, смачні, корисні для нашого здоров'я. А такі котлети жарені. Теж розріжемо і побачимо. Отакі в нас котлети жарені на розрізі. Зараз попробую. Дуже смачні і ці. Смачні, які сочні. Як нажму, які вони сочні. Дивіться, які сочні. Коли у вас залишились котлети, шкода викидати, правда? Беремо таку коробочку. Я взяла від яєць, можна брати його. Накриваємо пленкою. Обвиваємо. Щоб були холодні. І ставимо в морозилку. Коли ми хочемо їсти, видягаємо, розморожуємо і їмо. Або також взяти на пательню трошки води, розігріти, положити котлетки і трошки розпарити. І так можна їх їсти.